Борщовий рекорд встановили сьогодні у Києві. Кухарі з усіх регіонів країни одночасно готували свої версії головної української страви. Борщ варили і з калиною, і з сухим терном, і з в'юнами. Командував рекордом шеф-кухар Євген Клопотенко. Залучив до цього навіть своїх батьків. А скуштувати усе пощастило нашій Анастасії Галкіній. Борщ із кукурудзою, рибою, бичками і сухим тереном. Куштували? Я теж ні. Але сьогодні є така нагода, бо за моєю спиною 25 кухарів одночасно готують борщі. І всі такі різні. А це значить, що я сьогодні скуштую 25 порцій. Завзяті господині та вправні чоловіки вже розкладають на своїх столах копчене сало, домашню сметану, перець, гриби. Керує процесом шеф-кухар Євген Клопотенко. Разом із Міністерством культури вони не вперше проводять кампанії, щоби борщ додали до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але настільки масштабної ще не було. Для того, щоб борщ був популярний в світі, треба, щоб він був популярний в Україні. Я послухав, хто що готує, і я кожен раз робив, що, як, так, там, да, ну, зелений борщ з бичками. Хтось додає самогону. За оригінальними рецептами національну страву сьогодні готують і батьки Євгена Клопотенка. Он, мама там стоїть, готує, да, мама он в такому зелена. Пані Олена Клопотенка родом із Ржищева, представляє Київську область. Готує борщ із калиною, баклажанами та квашеними помідорами. Бульйон варить на особливому м'ясі. У мене сьогодні одним, значить, ну, обов'язково свинина, але найкраще, коли свинина запікається в духовці. М'ясо саме посолити, натерти часничком, трошки воно ніби так підмаринується, і його можна запекти, ну, максимально дивлячись, який розмір кусочка, до 20-30 хвилин. А навпроти вже закипає бульйон на свиних реберцях у Євгенового тата Віктора Клопотенка, який представляє Черкащину. Готує борщ із травою материнкою та рибою в юном. Ось ці в'юни. В'юни? Так. Борщ з рибою? Борщ спочатку з реберцями, одварений бульйон. Реберці, які трошки підтушені, піджарені. І цей бульйон, на цьому бульйоні вже тоді засмажка само собою, і під кінець, ну, картошечка буде, і в'юни. Цей рецепт до Віктора перейшов від його батька, і в'юни у ньому відіграють важливу роль, бо у 33-му році під час Голодомору саме ця риба врятувала життя сім'ї Клопотенків. Мішками великих гарних в'юнів ловили. І бабуся моя, мого батька мати, вона їх сушила мішками. І це спасло від голоду всю велику сім'ю. Історичний рецепт своєї сім'ї відродила і Світлана Чорна, корінна донеччанка. Готує зимовий борщ із секретним інгредієнтом, який ми ледь умовили показати. Перший секретний інгредієнт – це якраз і є квашений буряк. Кваситься буряк, який червоний, звичайний. Основу цього квасу складає буряк борщовий або цукровий. Борщ наш! Я просто не можу минути цей стіл, бо тут стоїть представниця Дніпропетровської області, а я сама з Дніпра. Доброго дня, Олександр. Доброго дня. Розкажіть, що ви за борщик будете готувати? Я буду готувати український борщ з присмаком Болгарії. Особливі інгредієнти – копчене сало, перець болгарський, паприка та цукор. Такий борщ Олександра готує і для родини, і на фронті для вояків. Оце я так варила борща в широкі, ну, на 20 хлопців. Півтори години і вся кіностудія Довженка запахла борщем. Як тут не втриматися і не скуштувати? О, це супер. Пані Олена, дуже сама чудово. Хоч поїм за день. І як же не скуштувати борщу із в'юнами від Віктора Клопотенка? Трохи копчене, трохи таке солоно-кислувате. Цей фестиваль борщу, де одночасно готували представники 25 регіонів, занесли до Книги рекордів України. А через два тижні Євген Клопотенко із Міністерством культури подаватимуть заявку до ЮНЕСКО. Анастасія Галкіна, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ.